Як мешканка Чуднівського району, де проживають мої батьки та я хочу для свого села саме найкращого майбутнього, тому що я хочу після закінчення навчального закладу повернутися саме у своє село, де я матиму надію знайти роботу достойну і працювати саме там. І я маю надію, що після виборів це зміниться на краще. До 10 числа мають бути створені територіальні виборчі комісії. В подальшому буде розпочати власне виборчий процес і процес висування кандидатів на посаді депутатів об'єднаних територіальних громад, відповідних голів. А 23 числа усі жителі об'єднаних територіальних громад, а їх є 6 в межах Житомирської області, будуть власне вибирати своїх депутатів і голів. Три громади Бердичівського району, Швайківська, Гришковецька, Регородоцька. Це дві громади Чуднівського району, Чуднівська і Влішанська об'єднані територіальні громади. І одна громада Ружинського району, це Вчорайшинська об'єднана територіальна громада. Є одна територіальна громада, якій не призначили вибори. Річ у тому, що ще в останню неділю квітня Центральна виборча комісія планувала призначити вибори в Романівській об'єднаній територіальній громаді, але річ в тому, що на той момент і станом на сьогоднішній день є судові процеси, відповідні заяви про забезпечення позову. З огляду на те, власне, досі в Романівській об'єднаній територіальній громаді не можуть відбутись вибори. Вже з 1 січня 2019 року ці громади матимуть можливість отримати нові повноваження. Вони будуть прописані окремою стрічкою вже в державному бюджеті на 2019 рік. Безумовно, і фінансування отримують, такі як міста обласного значення. Політичні сили вже зацікавились об'єднаними територіальними громадами, тому що саме в об'єднані територіальні громади з районного рівня переходять повноваження і можливості. Тому ряд політичних сил висуває своїх кандидатів на посади голів, на посади депутатів цих об'єднаних територіальних громад. Є районна виборча комісія, яка її партії подають кандидатів на ці дві громади. Це на Чуднівську міську громаду, територіальну комісію, і на Вільшинську територіальну комісію. Вони дають кандидатів. 8 числа вони мають робити засідання і прийняти рішення про утворення двох цих комісій. Їм уже партії подають кандидатів. Тобто, виходить, по Чудному потрібно 26 депутатів і 26 округів, а по Вільшанецькій ОТГ 22 депутати, 22 округи. Ми їм тоді, цим комісіям, даємо кількість виборців повулично, і вони тоді ділять округи. З 3 листопада стартував процес перших місцевих виборів депутатів та голів об'єднаних територіальних громад. На Житомирщині візьмуть участь у виборах 6 новостворених об'єднаних територіальних громад із загальною кількістю виборців 42 тисячі чоловік. Вибори відбудуться 23 грудня. Володимир Шолтрук, Сергій Базилюк. Новини ЮА Житомир.